Скажіть, по дитячій поліклініці, це не стосується бюджетної комісії. На даному етапі один лікар є, який це може робити. Зараз шукаємо ще одного лікаря, який зможе ще частину дітей забрати. Що ми робимо? Ми зараз шукаємо лікаря звідти Шевченка, в якого найменше заключено декларацій, тому що декларацію лікар не має права своєї сторони розірвати. Тобто, якщо на Шевченка є лікар, якого там заключено 800 декларацій, тільки самі пацієнти можуть з ним розірвати цей договір. Да. Щоб не вийшло так, що ми туди поставимо лікаря і Шевченка будуть їздити на дитячу. Тобто це буде абсолютно та сама ситуація. Я думаю, декілька днів ще нам потрібно для пошуку лікаря і з наступного тижня, щоб поліклініка дитяча працювала. Там, скажімо так, самі документи, карточки, ті, які знаходились, їх повивозили ще раніше. Там була спроба повивозити саму мебель і те, що там позалишалось фактично. Але все ж таки, воно на балансі первинки, тобто як забрали, так і повернуть. Тобто там я не бачу ніяких проблем.